Технологія SPR дозволяє ремонтувати трубопроводи з будь-яких матеріалів – від бетону до склопластику. Причому неважливо, горизонтальні вони чи вертикальні. В основі технології лежить пластиковий профіль. Саме з нього виток за витком прямо всередині трубопроводу формується нова труба. Для надійності профіль доповнюється сталевим армуванням. Сталь підбирається, виходячи зі специфіки конкретного проекту, так само, як і техніка. Наприклад, топовий SPR-укладальник працює з трубопроводами діаметром до 5,5 метрів. А ще технологія SPR допомагає економити сили, час та гроші, хоча б тому, що для ремонту більше не потрібно рити траншеї. Є привід для гордості і в розробників залізобетонних стін «Коник». Це перший на індійському ринку варіант однаково красивий з обох боків. Також за рахунок технології «Юнікаст» колони і панелі відливаються як єдине ціле, а товщина таких стін досягає 12,7 см. Використовувати «Коник» розробники пропонують широко, в тому числі для захисту периметра. За їх словами, стіни «Коник» в порівнянні з цегляними не тільки міцніші, але і на 20-30% економічніші в плані витрат. Плюс «Коник» не потрібно фарбувати, штукатурити і ще якось захищати від негоди. Вони і так прослужать понад 50 років. Розробники «Хотблок» упевнені – це найпростіший з усіх варіантів будівництва будівель та споруд. Справа в тому, що в «Хотблок» поєднується керамзібетон і вкладка з пінополістиролу. Ось чому у цих блоків відмінний коефіцієнт теплоізоляції. До того ж, у блоків є й інші корисні властивості. Наприклад, вони паронепроникні, але при цьому стійкі до води та морозу і тішать непоганим звукопоглинанням. Випускаються блоки у кількох розмірах, наприклад, 60 на 40 на 24 см. А завдяки системі шпунт-пас майстри зможуть обійтися без розчину у вертикальних швах і тим самим заощадити час і гроші. Комплект ADAP Air призначений для облаштування витяжки. Він готовий до установки відразу з коробки і зводить до мінімуму довгі та галасливі процедури на кшталт сверління. ADAP Air – відмінний варіант, якщо йдеться про цегляні стіни. За рахунок універсальності він дозволяє працювати із круглими та прямокутними повітроводами, підходить для підсобних приміщень, ванн, туалетів та кухонь. А за рахунок спеціальної цегли з прорізами дозволяє не спотворювати стіну заслінкою. Колір та розмір цегли компанія готова підібрати на запит клієнта. Всі компоненти комплекту стійкі до гниття і готові до роботи при температурах від мінус 20 до плюс 60 градусів Цельсію. Не еволюція, а революція в області труб, пишуть у огляді Ecoflex VIP. Ці попередньо ізольовані труби нового покоління дозволяють уникнути до 60% тепловтрат і заощадити від 20% часу на монтажі, порівняно із іншими гнучкими трубами. Просунута ізоляція Ecoflex VIP працює в 10 разів краще, ніж аналог із спіненого зшитого поліетилену, та настільки компактна, що діаметр труб Ecoflex VIP часом аж на 30% менше, ніж у конкурентів. Щоб майстри не плуталися, труби, що подають, і зворотні, відзначені ізоляцією різних кольорів. Ну а захисний гофрований кожух готовий навіть до транспортних навантажень до 60 тонн. Якщо в рамках вирішення будівельних завдань потрібно укласти на вулиці щось на кшталт бруківки або плитки, AquaDrain IK
Цей дренажний мат розроблений саме під такі сценарії, тому вода, яка на нього потрапить, піде в 100 разів швидше в порівнянні із аналогами. До того ж, мат дозволяє знизити ризик деформації покриття через морози і уникнути висолів. Ці властивості доведені німецьким дренажним інститутом контролю матеріалів. Крім того, AquaDrain EK підходить для роботи на балконах, терасах і навіть дахах. Недарма в комплекті можна придбати зливні решітки та жолоби. Так, друзі, свята закінчились, прокидаємось. Прокидаємось. І для початку треба зробити маленьку розминочку. Почнемо з найлегшого. Просто цокаємо там кнопочку на плей і дивимося відео. А далі можемо перейти до чогось складнішого. Пам'ятаєте ту зарядку, яку я вам показувала? Так от. Тоді ми розминали праву ручку, а тепер будемо розминати ліву і так от, кулачок до себе і робимо. Раз, два, раз, два, раз, два. Все, ви готові йти в цей рік, досягати нових вершин. Я вам дуже дякую. На одному з турецьких будівництв робітникам потрібно було залити близько 200 тисяч квадратних метрів промислових бетонних підлог. У вирішенні настільки масштабного завдання допомогли приблизно 15 кілометрів незйомної опалубки Terra Joint. Вона придумана якраз для подібних проєктів та ефективно передає навантаження завдяки металевим дискам. Ці диски переміщуються в тілі бетону за рахунок пластикових кожухів і таким чином знижують ризики вертикальних зсувів плити. Terra Joint підходить для заливки плит завтовшки до 30 см і поставляється з дисками різних конфігурацій, наприклад, із нержавіючої або оцинкованої сталі. По-перше, Diamond PR більше ніж у 99% випадків витримує морозне пучення. По-друге, цей мікропальовий фундамент дозволяє працювати дуже швидко. За годину реально поставити близько 8 опор. По-третє, Diamond PR не потребує бетону та розкопок. Від будівельників вимагається просто втиснути трубки фундаменту в землю. І по-четверте, цей фундамент за правильною організацією дренажу та відповідному нахилі підходить навіть для піщаного ґрунту. Diamond PR – це як коріння дерев, пояснює розробник, і знаходить ще один плюс. Для роботи з цим фундаментом не потрібна важка техніка. Залізобетонні балки плюс блоки спресованої деревини – ось і всі інгредієнти Rector Lite. Дані перекриття вважаються універсальним рішенням для житлової та комерційної нерухомості та дозволяють робити прольоти до 89 метрів. Перекриття Rector Lite значно легші багатьох конкурентів, тому відмінно підійдуть для реставраційних робіт у старих будівлях. Для зручності будівельників блоки з деревини доповнені напрямними жолобками. Вони полегшують розпилювання під кутом 30, 45 або 60 градусів. А монтувати Rector Lite досить просто навіть вручну, без використання крана. Постаралися порадувати клієнтів і розробники цього септика. У версії Blue Line 2 він вміщує 10 тисяч літрів та перевіряється не тільки на стійкість до стічних вод і герметичність, але й на статику. Роблять Blue Line 2 із спеціального поліетилену. Септик підходить для установки у зонах із високим рівнем ґрунтових вод, а при необхідності легко очищується і виступає в ролі резервуару для дощової води. Більше того, кожен септик Blue Line 2 цільний, тобто виконаний без швів та інших з'єднань, а для встановлення достатньо викопати яму. Бетон, гравій та інші хитрощі не обов'язкові. Щоб збудувати стійке майбутнє, почніть з кращої цегли, пропонують розробники K-Brick. Ця суперекологічна цегла на 90% складається з будівельного сміття. У справу йдуть залишки іншої цегли, гравій, пісок і навіть картон. Однак розробники запевняють, що за міцністю їх цегла аналогічна звичайній. А найголовніше, K-Brick не потрібно опалювати в печі.
Так що виробництво такої цегли генерує в 10 разів менше вуглекислого газу. До речі, базується це виробництво на підприємстві з переробки та утилізації відходів. А випустити K-Brick можна в будь-якому кольорі, який хоче замовник. Продовжує випуск Raubiano Plus. Це стічна система, розроблена для безнапірної внутрішньої каналізації і в якості головного козиря пропонує відмінне шумопоглинання. Системі, напевно, зрадіють в готелях та лікарнях. Фокус у тому, що труби Raubiano Plus складаються із декількох шарів, а оптимізовані внутрішні контури колін додатково мінімізують шум потоку. Під Raubiano Plus зроблені і спеціальні хомути, що знижують передачу коливань. Так що підсумковий рівень шуму системи складає всього 17 дБ, у 2 з лишнім рази тихіше за спокійну розмову. А за рахунок простого складання майстри закінчать установку на 30% швидше. Знаєте, чому хлопець на ім'я Маріо так впевнений у своїх силах? Тому що зараз він рекламуватиме MepaFlex MS45. Це гібрид герметика і клею, гарний для роботи із деревом, алюмінієм, керамікою, сталлю, пластиком, гіпсом та іншими матеріалами. Він дозволяє герметизувати конструкційні кутові та деформаційні шви. Майстру достатньо нанести шар товщиною всього 3 мм і вийде надійне еластичне з'єднання. Кінцеве схоплювання такого шару відбудеться через 24 години, а працювати з MepaFlex MS45 можна при температурі від плюс 5 до плюс 40 градусів Цельсію. Завершує випуск мембрана Гута Бета, яка виконує відразу кілька функцій. По-перше, вона покращує звукоізоляцію стін і підлоги, а по-друге, дозволяє уникнути руйнівного гідростатичного тиску. І по-третє, за рахунок повітряного зазору, стіни, наприклад, підвальних приміщень, краще вентилюються. Укладати Гута Бета можна в будь-яку погоду. Мембрана стійка до тріщин, ударів та хімічних речовин. Вона витримує температури від мінус 40 до плюс 80 градусів Цельсію і в нормальних умовах служить близько 20 років.